Поезія, що рятує. Українська актриса Наталка Денисенко організувала благодійний вечір поезії «Наталка-читалка». Зібрані кошти витратять на карету швидкої допомоги для фронту. Підтримати актрису прийшли зіркові гості – Ксенія Мішина, Тарас Цимбалюк та Анна Трінчер. Завітали на вечір поезії наші журналісти. Благодійний вечір поезії Наталка Денисенко розпочала із віршів Ліни Костенко, які так влучно звучать у час війни. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були з чиїмись. Захід відбувся у рамках благодійного аукціону українських акторів «Act Lots», мета якого – зібрати 50 тисяч євро на карети швидкої допомоги, які відправляться на фронт. Вартість вхідного квитка на вечір Наталки Денисенко – 650 гривень. І усі ці кошти пішли на благодійність. Крім того, глядачі могли придбати книги та журнали і таким чином задонатити на ЗСУ. Це наша організація «Act Lots», яка разом з фондом збирає на швидкі. І саме в рамках цього благодійного аукціону ми зробили цей вечір «Наталка-читалка», щоб зібрати на швидкі. Кожен ваш квиток іде на покупку швидких, щоб рятувати життя нашим людям, нашим захисникам. Ви купили журнали, купили книжки. І всі кошти йдуть теж на благодійність. Одну карету швидкої допомоги зіркам уже вдалося купити. Тепер кошти збирають на другу машину. Підтримати свою подругу прийшли чимало українських артистів, які є учасниками аукціону «Act Lots». Серед них і колега по серіалу «Кріпосна» Ксенія Мішина, і співачка та акторка Анна Трінчер. Прийшла сьогодні просто відпочити, послухати поезії від неймовірної жінки, дуже талановитої акторки, мого особистого фаворита. Ми об'єдналися, зійшлися в тому, де ми можемо бути корисними, і почали розігрувати лоти, якісь речі зі знімального майданчику. І це все розрослося в наші тренування, такі заходи, наприклад, сьогодні у Наталки. Прийшла насолодитись Наталкою та її читанням вершів. Наталка Денисенко читала поезії Василя Симоненка, Сергія Жадана, Олени Теліги, Лесі Українки, Василя Стуса. Усі вірші були написані акторкою на листах А4 від руки, які вона роздавала гостям після їх прочитання. За вечір їй вдалося зібрати понад 44 тисячі гривень. Анастасія Ісаєва, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».